Добрий день, з вами канал Сварог Агро. І якщо це відео хтось побачить в червні місяці, як скаже, яка добра зима. Але сьогодні 25 березня. Що хотілося сказати? Добре, в нас випав сніг, в нас достатньо тепер вологи на нашу пшеничку і наші ячмені. Ну що за собою це несе? А це несе такі збудники хвороб, які зазвичай проявляють і народжуються в таких условіях, як затяжна весна, плюси і мінуси, перепади температур і велика вологозабезпеченість. Так от, під таким покровом снігу розвивається саме одна з головних захворювань – це снігова пліснява. Є два методи боротьби – це хімічний та механічний метод. Перший – це хімічний. Хотілося б коротко розказати про новий універсальний препарат, який можна застосовувати при температурі вже вище або плюс 6 градусів. Тобто в основному всі вони використовуються при плюс 15 градусах, а цей препарат як Fungimax можна використовувати при температурі плюс 6 градусів. Зараз хотілося показати це саме поле 2 дні до цього снігу. Такої загущеної рослинності, як це зараз ми бачимо на цьому відео, в основному зароджуються такі інфекційні випрівання, як снігова пліснява, борошниста роса, плямисте листя, септоріоз і гельмінтоспоріоз. Другий метод боротьби помімо Фунгімакса – це технологічний. Ви бачили поле 2 дні назад. На цьому полі ми будемо приміняти штригільну борону. Будемо приміняти її для того, щоб боротися з сніжною пліснявою, а також з заплесканим ґрунтом. Ця борона дає це, вона розпушує ґрунт та руйнує відмерлі рештки, поживні рештки. Ця борона розпушує ґрунт, стригільна вона називається тому, що у неї загнутий зуб. Також вона регулюється глибиною зрихлення. Ця борона ідеально підходить для витягування нитки бур'яна, яка починає рости, та ідеально розпушує ґрунт. Це самий найкращий метод агротехнічний для боротьби з сніжневою пліснявою. До побачення! З вами Сварог Агро.